Слава Україні! Сьогодні 56-й день війни. Ворог не припиняє спроб взяти штурмом територію Азовсталі. Ситуація важка, подекуди критична. За підтримки танків, бронетехніки та піхоти, артилерійських обстрілів, ракетних ударів ворог намагається прорватися. Оборонці міста мужньо захищаються. Характерним є те, що їхня техніка з маркуванням букви ВЕТ – це саме ті злочинці, які вчиняли злочини проти цивільного населення на Київському напрямку. Я вважаю, що таким чином Путін хоче замести сліди та ліквідувати цих ублюдків, які творили страшні звірства з нашими громадянами на північному напрямку. Щодо цивільних, які знаходяться на Азовсталі, вони не мають можливості покинути своїх підвалів, вони бояться, оскільки постійні обстріли, попри заяви військ Російської Федерації про дотримання режиму тиші, не здійснилися. Ворог продовжує обстріли та безпечно покинути територію Азовсталі нашим цивільним громадянам поки що немає можливості. Тому я закликаю до дотримання своїх гарантій, і лише таким чином та за підтримки третьої сторони цивільні вийдуть з заводу. Ми їх не тримаємо, ми просимо їх випустити, та тим більше ми просимо створити належні умови для виходу цивільних з першого дня війни. Буквально постійні наші звернення зосереджені на те, щоб цивільні, наші діти, наші жінки покинули територію Маріуполя, який практично весь уже знищений. Ми спілкувалися сьогодні з вищим політичним керівництвом, це саме Михайло Подоляк та Давид Арахамія, які заявляють, що вони готові приїхати на переговори в місто Маріуполь з Мединським та Слуцьким щодо евакуації військового гарнізону, який тут залишився. Ми готові евакуюватися за підтримки третьої сторони з міста Маріуполь зі своєю стрілецькою зброєю для того, щоб врятувати особовий склад, ввірений нам, для того, щоб евакуювати наших поранених та забрати тіла загиблих і поховати їх з почестям на території непідконтрольній Російської Федерації. Ми хочемо закликати весь цивілізований світ долучитися до гарантій безпеки, а також я наголошую на тому, що умови Російської Федерації щодо здачі зброї та здачі в полон наших захисників ми не підтримуємо. Ми закликаємо до того, щоб для того, щоб позбирати тіла загинувших, для того, щоб цивільні могли спокійно вийти з території Азовсталі, припинити бомбардування і в дійсності не на словах, а на ділі ввести режим тиші. Дякую.